Найбільша проблема стосується саме впровадження конкретних послуг. Тобто, от ми зараз говоримо про те, що органи місцевого самоврядування отримують додаткові повноваження в частині надання адміністративних послуг. Тобто реєстрація землі, реєстрація бізнесу, реєстрація місця проживання. І саме тому потрібні чіткі рішення і алгоритми надання цих послуг, тобто взаємодії між центром надання адміністративних послуг і центральних органів виконавчої влади.